Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо дбати про наше здоров'я і більше дізнаватися, як уберегтися у час пандемії коронавірусу, особливо тим людям, у кого є хронічні захворювання. Сьогодні у нас у програмі у гостях Павло Лукач, завідувач кардіохірургічним відділенням Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру. Доброго дня. Коронавірус – це зараз найактуальніша тема, яка торкнулася кожного, без винятку. Давайте поговоримо сьогодні про тих пацієнтів, які мають хронічні захворювання. Вони є в особливій зоні ризику. Справді, ця тема торкнулася вже майже кожного, тому що ще буквально недавно ні у кого з нас не було фактично знайомих, хто мав коронавірус. А останнім часом практично вже не залишилося людини, у кого нема або знайомого, або близького, або родича, хто не перехворів коронавірусом. Тому постала велика проблема у кожній сім'ї, як захистити своїх батьків, своїх дідусів, бабусь, у яких, як правило, є якісь важкі хронічні захворювання, і що зробити так, щоб вони не перехворіли. Відповідь така, що, звісно, зробити це дуже важко. Тому що, на жаль, ми всі змушені працювати, ми всі змушені якось контактувати між собою і тримати соціальну дистанцію, носити маску всюди-всюди. Дуже важко або навіть практично неможливо. Люди дуже устали від цієї проблеми і від карантинних заходів. І я їх розумію, бо я також жива людина, і мені також важко постійно носити маску. Але тим не менше, ми повинні пам'ятати, що хронічні захворювання нікуди не зникли. І ми можемо і мусимо не тільки уберігати людей від того, щоб від шансу захворіти на коронавірус. Бо як це тепер відбувається? Тепер це означає, що є людина з захворюванням серця. Що їм робити? Кажуть, сиди вдома, нікуди не йди. Але захворювання хронічне продовжує розвиватися. Мені стало гірше. Нічого страшного, ти сиди вдома, нікуди не йди, бо захворієш на коронавірус, бо в лікарні багато коронавіруса, бо медичні працівники дуже багато хворіють на коронавірус. І це все поширювалося через засоби масової інформації. І це була правда. Але це все було на початку. На даний момент мусимо констатувати, що у лікарнях фактично вже ми виробили певні протиепідемічні заходи, ми дотримуємося карантинних певних правил. І на даний момент у закладах Закарпатської області, в всякому разі, не відзначається якихось спалахів коронавірусу серед медичних працівників. А прогресування хронічних захворювань відбувається. Я можу сказати навіть по нашому відділенню, по нашому закладу, що кількість пацієнтів, які приходять на лікування за останні декілька місяців, суттєво зменшилася. Що це означає? Що вони нікуди не пропали, ці пацієнти. Вони продовжують вдома страждати, продовжує в них розвиватися хронічне захворювання, але настільки ця вся пандемія, ця вся істерія така, що не йдіть, нікуди не лічіться, вона настільки в'їлася в голови наших людей, що ці люди дуже часто доходять до того, що навіть помирають вдома, вже не від коронавіруса, а помирають від своїх хронічних, і не тільки серцевих, хронічних захворювань є багато, від інших хронічних проблем. Тому хочеться сказати нашим краянам, що звісно, потрібно бути обережним. Звісно, потрібно дотримуватися всіх карантинних вимог. Потрібно носити маски. Але не потрібно забувати про те, що ваші родичі, в яких є хронічні захворювання, потребують допомоги саме по цим діагнозам, по цим захворюванням. Тому, будь ласка, звертайтеся до дільничого лікаря. В будь-якому випадку він вам допоможе або на місці, а якщо це не є можливо, то тоді він направить вас у якийсь спеціалізований заклад, де вам нададуть спеціалізовану допомогу по кожному хронічному захворюванню. Дивіться, у мене є таке питання. Особисто у мене є подруга, в якої у мами цукровий діабет. І коли почалася вся ця пандемія, то 2 місяці вся родина була на суворому карантині, не виходили навіть на вулицю. Настільки вони боялися, щоб мама не підчепила коронавірус.
Розкажіть, чому саме ось такі люди, вони в такій небезпеці? Невже їхній імунітет настільки слабкий, що майже 100% вони будуть мати коронавірус? Ми всі на 100% будемо мати з вами коронавірус. Рано чи пізно. Від цього нам нікуди не дітися. А от чому пацієнти чи люди з хронічними захворюваннями мають шанс перенести його у важкій формі? Хоча це не є 100%, що якщо у вас є цукровий діабет і у вас є коронавірус, то ви 100% будете мати якусь важку форму і помрете. Ні. Просто у вас підвищений ризик мати важку форму коронавірусної хвороби. Чому? Ну, тому що імунітет – це такий же орган людини, як і всі інші, як нирки, як серце, як кишківник, як печінка. І при запущеному якомусь стані будь-якої хронічної хвороби всі наші органи страждають. Бо ми знаємо всі, що є у пацієнтів з цукровим діабетом проблеми з нирками, проблеми з серцем, проблеми з судинами ніг, їх там болять, вони в них язви відкриваються, проблеми з судинами у всіх інших органах. І імунна система, як можна сказати, як органи, як система органів, вона також не виняток. Якщо організм змучений, знищений якимось хронічним захворюванням, то не може бути так, що у всіх органах все погано, а в імунної системи все дуже добре. Да? Імунна система також страждає. Просто наскільки сильно, ми не знаємо, бо не існує способу, загальнодоступного способу виміряти функцію імунної системи. Там, якщо нирки, ми можемо подивитися там аналіз крові, подивитися креатинін чи сечовину і сказати, що значить так, тут є погіршення функції нирок там першої, другої, третьої, четвертої чи п'ятої ступеню. То, на жаль, такого простого доступного аналізу імунної системи не розроблено, його немає. І відповідним чином ми здогадуємося, що ці пацієнти мають якесь порушення імунітету, але наскільки сильне, ми точно сказати не можемо. Саме тому, якщо у таких пацієнтів є коронавірус, то у одних він може протікати легко, а у інших він буде протікати важко. Дивіться, а щодо тих людей, у яких коронавірус проходить безсимптомно. Дійсно, ви сказали, що ми всі перехворіємо у тій чи іншій формі, можливо, коронавірусом. Це не мої слова, це... Але дивіться, ми можемо ходити і не знати, що ми захворіли, але ми обов'язково когось можемо заразити, правильно? З часу нашого першого інтерв'ю на цій же програмі про коронавірус, наші уявлення про цю хворобу суттєво змінилися. Це дуже, скажімо так, швидко розвиваючася галузь. І ми можемо так з вами сказати, що... Якщо у вас є цей вірус, ви його виділяєте через носоглотку, тоді ви можете бути імовірним розповсюджувачем коронавірусу. Але як довго людина виділяє цей коронавірус? І наскільки, скажімо так, велика кількість цих вірусів у одному мілілітрі чи в одній краплині слини – точно ми сказати не можемо. Саме тому хтось може мати цей безсимптомний коронавірус і активно розповсюджувати цю хворобу, а у когось буде також коронавірус, але він буде мати настільки мало цих віріонів в слині, що ну, він не буде так активно заражати інших людей. А якщо говорити про родину, ось, до прикладу, захворів чоловік, але і жінка повинна перебувати на самоізоляції, при цьому вона не хвора на коронавірус. Як це може бути? Ні, це, знов-таки, дуже важко пояснити, хоча є певні теорії. Ну, наприклад, помічено, що люди, у яких є домашні тварини, коти чи собаки, вони менше хворіють чи в легшій формі хворіють. Чому? Тому що серед собак і котів є багато їхніх коронавірусів собачих. І ті люди, які контактують постійно з домашніми тваринами, у них є вже якийсь
імунна передвідповідь, чи якісь здібності цієї імунної системи, що вони вже бачили ці коронавіруси і, скоріш за все, вони вже легше справляються конкретно з COVID-19. Але достеменно цього невідомо, бо мені також відомі такі факти, не поодинокі, що один в сім'ї хворий, а всім іншим роблять аналізи, і ні, вони не хворі, хоча контактують абсолютно безпосередньо, без всяких захисних бар'єрів, без масок. Відповіді на ці питання, на жаль, медицина, наука не точна. І відповідей на всі питання в нас немає. Так є, ми це знаємо. Чому? Ну, на даний момент відповісти на це питання не можна. Яка ваша думка як лікаря? Ось на початку дійсно люди дуже панікували, для людей це був величезний стрес, зараз трошечки змирилися, але здається, що ситуація лише погіршується. Як ви гадаєте, чому так? Ну, тому що ми всі розслабилися, ми всі живі люди, ми і я, і ви. Нам всім набридло сидіти вдома, нам всім набридло не зустрічатися з друзями, ми всі хочемо десь там вийти, там з'їсти там і салат, випити бокал пива і порозмовляти про якісь життєвські проблеми. І таким чином ми, спілкуючись, не дотримуючись соціальної дистанції, розповсюджуємо вірус один від одного. Саме з цим і пов'язано спалах коронавірусу не тільки у нас, але, як ми можемо бачити з новин, і в Німеччині зараз наростає коронавірус, і в Іспанії знову наростає коронавірус, у Франції сьогодні був антирекорд знову коронавіруса. Всі змучились від цього, і всі, скажімо так, махнули рукою на карантинні заходи. Саме тому дуже скоро ми побачимо результат цього відношення до коронавірусу. Навіть ми говорили на початку, що є люди, які в особливій зоні ризику, це ті, в кого хронічні захворювання, люди похилого віку. І вже бачимо, що навіть люди похилого віку трішечки розслабилися. Але ніхто не говорить про дітей. Як діти будуть переносити саме коронавірус? Кожен тиждень, якщо ви подивитеся там якесь рев'ю закордонної преси, збільшується кількість дітей, в яких діагностують коронавірус. Збільшується кількість дітей, у яких є важкі чи ускладнені форми коронавірусу. Але знов-таки, що буде гірше? Повний розвал шкільної освіти? Повний розвал вищої освіти? Чи то, що у нас діти будуть хворіти коронавірусом? Дуже важко відповісти на це питання, бо безперечно, як кожен батько, як я, ми не хочемо, щоб наші діти хворіли чи мали якісь проблеми. І я їх дуже добре розумію, всіх людей. Але з другої сторони, якщо це все так буде далі продовжуватися, і ми так будемо входити в ці всі карантинні заходи, то наші діти, ким вони вийдуть із школи, ким вони вийдуть з університету? Мабуть, що потрібно знайти буде якийсь баланс. Баланс, так. Да, тому що ми знаємо, що ми всі перехворіємо, або практично всі перехворіємо цим новим вірусом. Просто треба буде знайти якийсь шлях, щоб ми хворіли всі поступово. І якщо це буде можливо. Раніше, коли лише розпочався коронавірус, всі говорили, що буде друга хвиля. І нібито десь вона вже почалася. Україна ще не вийшла з першої хвилі. Вона у нас тільки починається, перша хвиля, тому що ми тоді, скажімо так, Україна закрилася. Ми всі дуже відповідально відносилися до першого карантину. І ми просто не дали навіть розпочатися першій хвилі коронавірусу. А тепер, коли вже всі розслабилися, то ця саме перша хвиля тільки-тільки починає набирати обертів. Ну, ось коли вже буде друга хвиля коронавірусу? Давайте з першою закінчимо, а тоді, коли вже дійдемо до другої, побачимо, що взагалі буде з коронавірусом, бо кожен вірус може мутувати, кожен вірус може змінюватися, як послаблювати свій, скажімо, вплив на організм людини, так і посилювати. Тому я думаю, нам треба жити сьогодні, нам треба розуміти, що нам треба поберегти своїх близьких, у яких є якісь фактори ризику,
потрібно якимось чином вмовити їх менше ходити, зберігати якісь там карантинні заходи, соціальну дистанцію. А разом з тим намагатися лікувати їх і не запускати хронічні захворювання до такої ступені, щоб коронавірус набагато легше уражав цих пацієнтів, а також набагато важче протікав. Якщо повернутися до теми хронічних захворювань, то давайте на кінець нашим глядачам роз'яснимо алгоритм дії. Тобто, чи це потрібно спочатку дзвонити сімейному лікарю, чи до швидкої допомоги, чи можна звертатися одразу у поліклінічне відділення? Я думаю, що коли є якась невідкладний стан, нічого не змінилося. Там, наприклад, у вас є інфаркт міокарда, у вас є гострий тим болі в животі, звісно, що ви звертаєтеся, наприклад, інфаркт міокарда, ви дзвоните на швидку, кажете, мене болить, має приїхати кардіобригада, ви їдете в кардіодиспансер, вам роблять коронарографію і подальшому або стент, або направляється на оперативне втручання. Якщо це є, у вас є хронічні захворювання, і ви добре знаєте, що у вас є, то, в принципі, кожна людина вже знає, на якому етапі медичної допомоги, на якому етапі на першому, на другому чи на третьому рівні вам можуть надати кваліфіковану допомогу. Якщо ви знаєте, що ваш дільничний терапевт з цією проблемою дуже добре справляється, ви звертаєтеся до дільничого терапевта. Якщо за своїм досвідом звернень до лікарів ви знаєте, що вас все одно направляють, наприклад, кардіодиспансер, то ви можете йти в поліклінічне відділення кардіодиспансеру. Ніяких аналізів на ковід здавати не треба, якщо ви йдете в поліклініку. Ви звертаєтесь до лікаря поліклініки, після цього лікар поліклініки оцінює важкість вашого хронічного захворювання. І вже тоді каже вам, що, шановний, я вам тут назначу ліки чи скоригую вам лікування, ви не потребуєте стаціонарної допомоги, можете йти додому. Якщо лікар поліклініки бачить, що цей пацієнт важкий, амбулаторно скоригувати його не можна, тоді так, пацієнту доведеться здати аналіз на COVID-19 і він буде госпіталізований у наш заклад. Всі пацієнти, які госпіталізовані в нашому закладі, мають цей аналіз. Тобто шанс підчепити коронавірус саме в лікарні тепер мінімальний, набагато менше, ніж в будь-якому кафе, чи в автобусі, чи ще якомусь громадському місці. Тому не треба боятися звертатися за фаховою допомогою. Звісно, можете на місці – робіть на місці. Знаєте, що на місці буде важко – можете звертатися на вторинний чи третинний рівень надання допомоги. Не треба сидіти вдома, не треба чекати, поки там вже практично при смерті привозять людей, бо тепер спасайте. Тепер що? Тепер дуже важко спасати людину, яка вже запущена до такого стану, що потребує великих і затрат, і часу, і якось повернути її до Божого вигляду. Да. Так що звертайтеся, не сидіть вдома, якщо ви відчуваєте, що стан ваш суттєво погіршується. Дякую вам дуже гарно за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що це була програма «Діалоги». А у гостях сьогодні в нас був Павло Лукач, завідувач кардіохірургічним відділенням Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми. Бережіть себе і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.